вітаю. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. У Новоодеському районі видужали всі інфіковані COVID-19. Миколаївські депутати виділили гроші на корабель у Касці. До військових частин поїхали перші призовники з Миколаївщини. 38 людей з Новоодеського району повністю одужали від коронавірусу. На сьогодні в районі хворих на COVID-19 немає. Новоодеська районна лікарня. Вчора тут виписали останніх двох людей, в яких підтвердився діагноз COVID-19. Ми зреагували досить швидко, обстежили всіх контактних, відправляли тести ПЛР, проводили штаби районної державної адміністрації, ТПНС. Щодня ми працювали, початку травня, ну і до сьогодні щодня працюємо, але останні, які були аналізи, ПЛР вже два рази негативні висіли, і в нас на сьогоднішній день хворих на ковід немає. Від початку карантину в лікарні зробили 189 тестів ПЛР. Зараз у лікарні є 420. Пацієнтів з пневмонією направляють до інфекційного відділення. У пацієнтів з легкою симптоматикою беруть проби у спеціальному наметі, який встановили на території лікарні. Його розміри 5 на 5 метрів. Якщо хворі з пневмонією, ми їх обстежуємо в відділеннях. Хворі людям, які потребували лікування в обласних закладах, для того, щоб не задіювати відділення, робочі відділення лікарні, приміщення. Хоча у нас приміщень досить багато, але ми встановили палатку для забору, для взяття мазків ПЛР, сортувальна палатка вона називається, і для того, щоб ми швидше, люди зібрались на дане время, на яке время, на 9 годин, ми їх зібрали і завезли в обласну лабораторний центр. Там обладнання згідно табелю оснащення, все необхідне, де засоби, столи, перетинки, кушетка, умивальник. Депутати Новоодеської районної ради планують придбати для жителів Новоодеського району ще й тести ІФА. У нас в районі на даний момент дуже гарна, вважаю, ситуація. Вчора у нас в п'ятницю планується комісія, сесія районної ради. Вчора ми виділили, депутати підтримали на бюджетній комісії виділення коштів на придбання вже не ПЦР-тестів, а нових ІФА, які будуть придбані за наші кошти за районні. Упаковка цих тестів 96 штук у ньому йде, вона приблизно коштує 3200. Вчора було підтримано депутатами 30 тисяч гривень. Це нас для нашого району вистачить. Поспілкуватися з пацієнтами, які одужали, нам не вдалося. Лікарі їхні імена не розголошують. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Станом на 10.00 17 червня від коронавірусної інфекції одужала одна людина. Летальних випадків не зафіксовано. Найбільше інфікованих COVID-19 у Доманівському районі, місті Южноукраїнську та у Миколаєві. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на 17 червня в Миколаївській області не зареєстровано жодного нового випадку захворюваності на ковід. Тобто на сьогодні ми, так як і на вчора, маємо 323 людини. Одужала одна людина, це чоловік із міста Миколаєва, йому 56 років. Тобто на сьогодні одужавших ми вже маємо 217 осіб. Обстежень методом ПЛР проведено 48 за цю добу, методом ІФА. Спочатку проведення даного виду дослідження, тобто з 28 травня, проведено 491 дослідження, з них 36 позитивних результатів. Сьогодні у господарському суді Миколаївської області відбулось підготовче засідання у справі щодо будівництва на вулиці Будівельників 7А. Миколаївська місцева прокуратура подала позов на Миколаївську міську раду та товариство з обмеженою відповідальністю «Кордон» щодо визнання недійсним договору та повернення земельної ділянки, де триває будівництво магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. Перед початком засідання в коридорі зібралися представники громадської організації «Місто Сонця», політичної партії «Національний корпус», жителі Інгульського району тощо. Люди виступають проти будівництва на вулиці Будівельників 7А. У нас місто в п'ятірці міст з найгіршою якістю повітря в Україні.
Тобто перший крок, який можемо зробити в наше місто, щоб покращити якість повітря, це збільшення зелених зон. Належить до території загального користування, то ця забудова не має там відбуватися. Є документ, все, на цьому крапка. До цього були суди, тобто газ подавав. До цього вже були суди. ДАБІ дали заборону на будівництво. Компанія, що будує ТОВ «Кордон», подала в суд, щоб скасувати цю заборону. Не через саму позицію, а через якісь бюрократичні дії. Наприклад, ДАБІ не там кому поставили і так далі. Вони це оскаржили. Юрдепартамент міської ради не змогли, на жаль, відстояти позицію ДАБІ. Суд розпочався о 10:52. Сторона відповідача в суд не з'явилася. Не з'явився в суд і представник міськради. Суддя Наталя Семенчук зачитала клопотання від товариства з обмеженою відповідальністю «Кордон» щодо перенесення засідання. Знімати себе не дозволила. Керуючись статтями 42, 169, 170, пункт 3, частини 2 статті 183 Господарського спеціального кодексу України, постанови Кабінету міністрів України від 20.05.2020 року за номером 392 відповідач 2 просить суд відкласти підготовче засідання у справі номер 915/666/20 на строк достатній з урахуванням встановленого карантину до 22.06.2020 року. Адвокат Андрій Толпекін, який представляє позицію громадської організації «Місто Сонця» та жительки Інгульського району Міли Юрченко, подав клопотання про додання у справу третьої особи на стороні прокуратури. Просимо суд залучити в якості третьої особи громадське об'єднання «Місто Сонця» в зв'язку з тим, що члени громадського об'єднання вже тривалий час ведуть боротьбу, зверталися також і до прокуратури, зверталися до відповідних державних органів і для того, щоб припинити незаконні дії щодо оскарження рішень міської ради надання даної земельної частки до забудівлі скверу. Звернення заяви про вступ в якості третьої особи, тому що напряму зачіпає також права Юрченко Людмила Ростиславовна. Вона є одною з активних таких борців щодо припинення будівництва в даній зеленій зоні підприємством «Кордон». Постійно приймає участь для того, тому що вона там проживає по даній адресі поруч з будівництвом зеленої зони, саме сквера «Визволення». Я зверталася до засобів масової інформації, на соцмережі і письмово в обласну прокуратуру, після чого по справі почались розглядати. Прокурорка Еліна Григорян не заперечувала щодо додання до справи третьої особи. Суддя Наталя Семенчук задовольнила клопотання адвоката Андрія Толпекіна та дозволила їм ознайомитися з матеріалами справи. Слухання перенесли на 11 годину 3 липня. Нагадаємо, в липні 2019 року на території скверу, що на проспекті Богоявленському, розпочалось будівництво магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. Ініціативна група з числа жителів Інгульського району влаштовувала акції протесту, аби припинити зведення будівлі на території скверу. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Майже 3 мільйони гривень. Таку суму виділили депутати для завершення реконструкції корабля у дитячому містечку Казка. 2 мільйони 700 тисяч гривень необхідно для завершення реконструкції корабля «Буяну». Цих грошей вистачить для завершення робіт, говорить директорка дитячого містечка Казка Наталя Демчишина. Плануємо розпочати вже буквально на наступному тижні, не очікуючи там фінансування, тому що це є також бюджетний процес, певні документи, таке інше. Але підрядник вже знає, що гроші виділено, він готов приступити. Зараз розпочнеться робота із заказу матеріалів, тому що строки поставки, тут є плитка тротуарна, вона індивідуального заказу. На індивідуальний заказ це місяці три, вона буде тільки виготовлятися. Те ж саме підводні світильники, якісь матеріали, тобто заказувати треба вже зараз. Нагадаємо, реконструкція корабля та басейну навколо нього почалась у 2017 році. Роботи підрядник повинен був виконати до 31 грудня 2017 року, проте в терміни компанія не вклалася. У червні 2019 року культурно-ігровий комплекс «Дитяче містечко Казка» оголосило нові торги по реконструкції корабля з очікуваною вартістю в
3 660 712 гривень. Перемогу, як в попередньому тендері, здобула компанія «Антарес-Бут», яка до кінця 2020 року має завершити розпочаті ще у 2017 році роботи. На сьогодні проведений новий водопровід, підготовлена нова насосна, відновлено електромережі, повністю демонтована чаша біля корабля, закріплено днище тощо. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні з обласного збірного пункту до різних військових частин поїхали перші партії призовників з Миколаївщини. Всього область має забезпечити 690 майбутніх військових. Ткаченко, Первомай. Ткаченко. Загородьок, Батарь. Зараз 22-річний Владислав Ткаченко з Первомайську стоїть в строю. Хлопець розповідає, планує пов'язати подальше життя з військовою службою. Ну як, приїхали додому, отримав повістку, согласився зразу добровольно, тому що ну, якоби, кожен чоловік повинен служити. Тобто це нормально в нашій країні, тим більше ну, з даною ситуацією треба служити, тому що треба захищати, якоби, захищати родину. Да, зараз, так як я чув, то є, ну, українська армія зараз славиться, то є, все пішло на покращення, то є шанс піти на контрактну службу, теж непогано, в принципі. То є, після срочки планую взагалі на контракт. Військові комплектують партії призовників на відправку для подальшого проходження військової служби. За 10 хвилин до цього на заключній медичній комісії чоловіку розповіли, у яких військах він зможе служити. Скарги на стан здоров'я? Ні. Температура, висипання, погіршення стану здоров'я? Ні. Травми? Ні. За станом здоров'я ви придатні до строкової військової служби, можете проходити службу в прикордонних військах Національної гвардії та Збройних сил України. Все, дякую. Будь ласка. На цей розподільчий пункт призовники прибувають після проходження місцевих медкомісій. Перед останнім обстеженням в умовах карантинних обмежень всім роблять експрес-тест на COVID-19. Ось є результат. Негативний. Негативний результат. Ось, якщо придивитися, побачимо одну рисочку. І це засвідчує, що призовник не хворів і в даний час не захворівши. У нього негативний результат на COVID-19. Станом на 17 червня серед призовників ковід не виявили в жодного. На момент зйомки обстежили трохи більше 50 людей. Після експрес-тесту медичний огляд в стандартному режимі. Громадянини призовного віку прибувають на збірний пункт, здійснюється антропометричний огляд, також огляд лікарями, лор, хірург, стоматолог, дерматолог, терапевт, невропатолог, офтальмолог. За висновками кожного лікаря здійснюється запис, який підтверджується своїм підписом та лікарською печаттю. На підставі всіх цих записів, а також амбулаторних книг, наявність перебування даних громадянин на диспансерному обліку по даних захворювань, виноситься рішення щодо придатності до військової служби, в загальному до строкової військової служби, а також розподіл по родам військ. Весенній призов 2020 мав розпочатись 1 квітня, але через карантинні заходи його перенесли. Перші призовники прибули сюди 15 червня. З Миколаївської області загалом призивається до лав Збройних сил України і інших військових формувань 690 чоловік. З них 250 чоловік – це Національна гвардія України, 35 чоловік – це Державна служба спеціального транспорту, 53 чоловіка – Державна прикордонна служба і інші – це Збройні сили України. Призов триватиме до 29 липня. Після відправки звідси на хлопців чекають 3 місяці у різних навчальних центрах. Призовники з вищою освітою нестимуть службу рік, без неї – півтора. До операції об'єднаних сил залучатись вони не будуть. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У селі Новогригорівка Миколаївського району у підвалі приватного будинку знайшли муміфіковане тіло. Хто це та які обставини смерті, з'ясовували правоохоронці. Це той самий підвал, у якому знайшли тіло невідомого чоловіка. Оксана Просолова живе по сусідству. Каже, новиною про мумію шокована. Для нашого селища незвичайна подія. В нашого мешканця, який тут мешкає в селі Новогригорівка, знайшли в підвалі труп невідомого мужчини. Як він попав? Ну, труп.
пролежав 4 роки з його показань, коли слідчий брав у нього покази, то цей мешканець сказав, що він затягнув цей труп, що йому підвезла машина, навіть назвав прізвище жінки, що в 16-му році, в серпні, йому привезли труп. Повідомлення про труп виклала у соцмережі сусідка власника підвалу Олена Сидорова. Каже, мала намір надати розголосу, аби рідні загиблого змогли його знайти. Щоб правоохоронні органи розслідували це, довели це все, як воно мають. Це чийсь, може, батько. Це людина, це не тварина, і це має бути розслідуване і покарані винні. За 53 роки, стільки я проживаю в цьому селі, це такий перший випадок. Як ця людина могла із трупом у дворі все время перебувати, пити, ходити там? І чого не повідомив правоохоронні органи, що таке сталося? Мабуть, на це були якісь причини. Для встановлення причини смерті та давності тіла рештки померлого направлені на проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом, слідчі Миколаївського відділення поліції розпочали кримінальне провадження. Надійшло повідомлення від місцевої мешканки села Нова Григорівка Миколаївського району щодо виявлення тіла невстановленої особи. При огляді вказане тіло було вилучено та доправлено до судово-медичної установи. Дані були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 115, тобто умисне вбивство, покарання за яке передбачає позбавлення волі до 15 років. Стосовно господаря будинку, де знайшли тіло, інформацію правоохоронці не розголошують. Тривають слідчі дії. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Співробітники комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг» почали прибирання Інгульського мосту. Розчистили прибордюрну частину дороги від бруду та бур'яну. Віктор Рябоконь працює від ранку. Каже, роботи чимало, трактор завантажував вже двічі. Чоловік говорить, сміття з дороги потрапляє у механізми мосту, коли його розводять, а це може призвести до поламки. Зараз все це сміття під дощем зливається вниз на противаги, вниз туди, де обладнання. Все лється туди, все в болоті, ми лопатами розгрібаємо. А виносити з такої глибини відрами проблематично. І на спину, і на руки. Там 4-поверхового будинку глибина. І ось це все ми в відро набираємо, тягаємо нагору. Виконавець підприємства Валентин Литвиченко каже, зверталися до служби автомобільних доріг, аби вони допомогли у прибиранні. На даний момент проводяться роботи з очищення дорожнього покриття. Те, про що було неодноразово повідомлено в «Укравтодор». Вони ніяк не відреагували. Ми, в свою чергу, не можемо вже чекати. І вирішили приступити до прибирання самостійно. На сьогоднішній день проводиться прибирання на Інгульському мосту. Буде також проводитися робота на Варварівському мосту. Виконуючи обов'язки начальника служби автомобільних доріг Владислав Невеселий розповів, найближчим часом планують розпочати ремонт Інгульського мосту, а інформації від ЕВО «Автодоріг» про прибирання служба не отримувала. Інгульський міст ми збираємося ремонтувати зараз, буквально найближчим часом. З приводу прибирання, у нас з підрядником, який працював з нами раніше, з яким був договір укладений, він просто перестав виходити на дороги. Ми з ним розірвали договір. А з приводу прибирання, яке зараз відбувалося, мене ніхто навіть не попереджав, не телефонував і не пропонував мені приєднатися до цих робіт. Я не знаю, звідки у вас така інформація. Мені ніхто не говорив про ні моїм працівникам, ні мені. Зараз протягом кількох днів ми постараємося зробити, укласти вже новий договір і відразу ж найближчим часом приступити не просто до прибирання, а до ремонту даного мосту. Трава, бур'ян та стебла дерев. Територію прибирання робітники обгородили дорожніми конусами. Лопатами та сапками прибирають рослини та бруд з придорожньої частини. До роботи залучили 5 співробітників та 1 трактор. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я завершу випуск. Гарного вечора, до зустрічі.